Укололи. Першу дозу вакцини проти ковіду у столиці ввели завідувачу відділенням Олександрівської лікарні. Цей медзаклад першим у столиці почав приймати пацієнтів із ковідом ще навесні минулого року. Початок вакцинації у Києві наш канал транслював наживо. І за усім процесом стежила кореспондентка Наталка Білгурова. Зараз будемо дізнаватися у неї подробиці. Наталю, вітаю. Розповідай, чи спокійно відбулося щеплення? Чи хвилювалися медики? Ну і взагалі, як минув цей процес, який, власне, дав початок вакцинації у Києві? Вітаю, Лілія. Все почалося близько 10-ї години ранку. Скажімо так, настрій був досить піднесений і у медиків, і у нас, і у першого пацієнта, який отримав вакцину. Ми з ним поспілкувалися і до, і після. Він нам розповів, що почуває себе добре. Ми запитували навіть там півгодини тому, що почуває себе добре. На вакцинацію погодився одразу, не вагався. І всіх закликає робити щеплення. Каже, що незважаючи на те, що він сам перехворів на COVID-19, він зробив собі щеплення, тому що імунітет – це надважлива річ. І він, як завідувач реанімаційного відділення, бачив, як помирають люди, і бачить, і в яких тяжких формах вони перебувають. Тож головне – захищатися, і вакцинація – це єдиний спосіб, який дасть такий колективний імунітет. Прошу прямо мову. Я хворів в листопаді місяці. Правда, там такий був в легкій формі. Імунітет сформувався, але ми на даний момент, я повторно зробив ІФА на імуноглобуліни G, вони різко впали, трошки більше одиниці. Так що я не думаю, що прогадав, думаю, що так повинні зробити всі. На цю хвилину вакцинація продовжується. Вже 24 медики отримали свою дозу вакцини. Нагадаю, що на першому етапі вакцинують саме працівники інфекційних відділень, які працюють з пацієнтами хворими на ковід, а також членів мобільних бригад. Прошу прямо мову. Є цей приклад, коли роками було негативне ставлення, переконання, що не потрібно. Ми добилися того, що у нас прошарок був невакцинований і сплеск такої був захворюваності. Розуміємо, що це вперше, розуміємо, що є запитання, але дійсно вважаємо, що на прикладі саме медичних працівників і вони самі, коли вони побачать, що вакциновані, що стан їх здоров'я, що ця ситуація покращиться. Тож медики навіть своїм прикладом закликають до того, що вакцинація потрібна. Вже на цю хвилину зробили 24 щеплення, можливо, вже навіть 26. Ми бачимо, ми перебуваємо зараз в пункті щеплення Олександрівській лікарні і бачимо тут черга. Черга з медпрацівників. Зазвичай всі до них чекають черги, а тепер вони опинились в такій ситуації. Процес затягується через те, що дуже довгий процес реєстрації і занесення всіх баз даних в комп'ютер. Хочу вам показати, що на початку кожен заходить, тут працює реєстратор. Він заносить свої дані, дані заносять. Почекайте, врятую оператора, він трошечки зачепився, бо ми ходимо. Ось тут працюють реєстратори, які надають всі дані, які отримують дані. Хочу зазначити, що отримати вакцину може лише той, хто має декларацію з сімейним лікарем. Адже всі дані мають автоматично переноситись в базу системи охорони здоров'я, тож тут вони всі реєструються. Далі вони заповнюють от такі форми, анкети, дають згоду, тому що вакцинація добровільна, лише добровільна згода. Навіть і медики всі мають погодитись. Далі вони чекають в черзі. Ось дуже так зібралось дуже багато людей, і буде ще більше, вони будуть проходити впродовж дня, і все це працівники Олександрівської лікарні. Тут, бачимо, роблять вакцинацію, ну поки що пацієнти сидять, я не можу заходити маніпуляційно, заходить мій оператор, тож я буду просто розповідати. Тут оглядають пацієнтів, перевіряють їх стан здоров'я, знову реєструють їх дані, ось це все і затримує процес. Тому що саме щеплення, ну це буквально 30 секунд, і далі ті, хто його отримав, ідуть в кімнату,
спостереження. Тут вони мають перебувати півгодини. За ними спостерігає лікар-анестезіолог і медсестра, аби нічого не трапилось. І такий протокол, якщо буде якась негативна реакція, тут одразу нададуть допомогу. Хочу сказати, що перші щеплення на першому етапі роблять працівники мобільних бригад, адже вони були навчені, таких в столиці 15. Половина з них була навчена працювати з вакциною Pfizer, половина з AstraZeneca, адже ці вакцини різні, різні умови зберігання, різні умови логістики у них. Тож члени мобільних бригад роблять щеплення і паралельно навчають працівників, ось Олександрівський саме тут, да? Олександрівський, аби вже на інших етапах не мобільні бригади виїжджали, а будуть робити тут самі. Але це стаціонарний пункт щеплення, спеціально створений для ковід-вакцинації, і він буде працювати. А ми поки поспілкуємось з тими, хто вже отримав щеплення. Доброго дня! Я медсестра. Ми якраз караулі. А де ж пацієнти? Їх ще так багато. Ми спочатку півгодини відпочили, і ми їх відпустили. Вони собі пішли працювати на свої робочі місця. Почувають себе добре. Ждемо наступних. Мені здається, вони трошечки тікають. Медики. Хвилин. Не на більше. Ми все записуємо, контролюємо, і все добре в них. Ось розкажіть уже, там, скільки ви записали, скільки було? У мене поки 21 людина. 21? Да, остальних чекаємо, так. Да. Чекайте, як вони все почувають, як реагують? Ну, всіх нормально, тиск добрий, все, міряємо пульс, теж тиск виміряємо, почувають себе добре. Дякую. Ну, ми бачили, що медики не дотримуються півгодини, вони трошечки, але вони в медзакладі і зі своїми колегами, тож ми за них спокійні, раптом що, все буде гаразд, вони далеко не втікають. Доброго дня, можна з вами поспілкуватися? Доброго дня. Як вас звуть? Юлія. Юлія, розкажіть, будь ласка, де ви працюєте, в якому відділенні? Гінекологічному, і мене інтернатура в дерматовенерології. Ви будете членом мобільної бригади? Ні. Розкажіть, і чому погодились на щеплення? Чи не заперечували ваші рідні? Чи не страшно вам було? Чи яке це рішення було прийнято? Ну, у мене нема антитіл, тому так, для документації. І мої рідні, вони заперечували. Заперечували? Так. Чому? Вони, більшість з них вже перехворіла, і вони вважають, що краще перехворіти, ніж зробити щеплення. Ви як медик, розкажіть всім, хто сумнівається, чи варто робити щеплення. Ви своїм прикладом показуєте свою думку, да? Чому варто робити щеплення? Тому що різні люди переносять хворобу по-різному. Ті, хто зробив щеплення, це буде проходити набагато легше захворювання, якщо захворіють. Може, навіть не захворіють. Ви не вагалися робити? Ні, я не вагалася. Це добре, дуже вам дякуємо. Бачите, навіть в родинах... Навіть в родинах медиків хтось сумнівається, тому що, звісно, вакцина, вона перша, можна сказати, вона експериментальна, так швидко вакцини в світі ще не реєстрували, але, як бачимо, медики своїм прикладом показують, що вакцинуватися треба, і продовжують це робити, а ми будемо стежити за тим, як вони це роблять, і вам розповідати, студія. Дякуємо тобі, Наталю. Дуже цікаво, насправді, дивитися, де відбуваються перші щеплення. Ну, шкода, що не побачили ми усіх вакцинованих, але вже знаємо, що після першого вже встигли вколоти дози 24 медикам Олександрівської лікарні. Наталка Білогурова нам розповіла, як відбувалося перше щеплення.